Доброго дня. Зараз 22 лютого, і на огляд я виставив кілька сортів, які є середньолежкі. Тобто, які вже січень-лютий можна споживати. І зараз подивимося, які вони мають, який мають стан м'якуш на кінець зими. Так, ну от почнемо з такого сорту, як флоріна. Флоріна, от в мене трошки в тіні були, щепа погано окрасилася, зазвичай вони більш червоні. Так, дуже цікавий сорт, лежить десь до квітня місяця, а далі трошки м'якоть стає рихлою. Так, ну, цей сорт можна, ну так, з натяжкою віднести до десертних. Тут дуже багато сахару. Так, бачимо, така біла м'якоть. Ще чим відрізняється сорт, от коли хорошо окрашується, такі білі цятка. От видно по всьому плоду. Так, дивимося. Значить, м'якоть тверда, сок, я бачу, наче єсть. Ну, що ти не бачиш, щоб він біг. Так, пробуємо. Дуже багато сахару. Значить, м'якуш вже не такий твердий. Та він і не був твердий в цьому сорту. Тут середня по твердості, значить, м'якуш, соку так в міру і багато сахару. Ну, сорт фактично десертний. Дуже приємно їсти. Я думаю, ще місяць буде лежати. Ну, зараз поки що свою консистенцію. От, бачимо, сок є. Сорт не втрачає. Тобто є перспективи, що далі може лежати і бути смачним. Непогано. Поки що флоріна лежить. Так, далі до такого сорту перейду, як Red Juno Prince. От зупинюся на цьому сорті. Цей сорт саме краще окрашується. Торік в мене сорти, ну, скажімо так, не дуже мали хороший окрас. Сонце було замало. А от погодні умови, літо, весна, на один сорт взагалі не мають ніякого впливу. Це такий сорт, як Juno Prince. Завжди має чудовий окрас. Дуже красиві яблука. Раніше в мене самі кращі були по окрасу, це Еліза. Дуже красивий такий бордового кольору. Ми до нього ще сьогодні дійдемо. А от зараз самі красиві це Juno Prince. От прямо так буває, плід повністю темний. Ну, тут такого немає. Ну, в принципі, окрас на рівні. Теж такі білі цятки по плоду, такий бордовий, темно-червоний окрас. Красиві дуже яблука. Так, зараз подивимося, як вони зберігаються на даний момент. О, бачу, сок. Сок, багато соку. Вже зараз бачу. Так, така жовтувата м'якоть з жовтими прожилками. Так, о, тут уже бачимо, соку більше, ніж у флоріни. Сочний сорт. Так, пробуємо. Ну що, дуже приємно їсти.
Сахару теж багато, така кислинка ненавязчива. От саме зараз, той рік я, він мені не дуже сподобався. Така кислинка була дещо, трошки напрягала. Я в січні пробував, в грудні, до лютого, десь до 10-го долежали вони, небагато було. А от зараз, от саме то, от на рівні флорини, теж така середньо щільна м'якуш, не дуже така тверда, сахару, так, досталь. Флорина трошки солодша, але це теж яблуко дуже приємно їсти, от саме зараз. І я бачу, що теж потенціал ще може лежати до квітня місяця. Соку багато, дуже приємний такий сорт і урожайний, немає періодичності, дуже красивий. Яблука, якщо нормувати, за 300 грам спокійно. І окрас такий непоганий. Ну, смак теж на висоті. Дуже приємно їсти. От саме цей рік здивував. От кожен рік той самий сорт може по-різному, в залежності від умов зберігання, від погодних умов, показувати себе. От цей рік мені сподобався Джона Принц. Так, зараз перейдемо до сорту, який, можна сказати, трошки не в цій категорії. Це такий сорт, як Моді. Він може лежати до травня і до червня, думаю. До травня точно може лежати, не втрачати свої характеристики. Значить, чим сорт не дуже подобається, значить, немає періодичності, дуже урожайний, але плоди самі не дуже крупні. Хотілося трошки, щоб вони були трошки більші. Хоча б на рівні елізи або флорини. Ну, за 200-250 грам десь так. Я думаю, треба буде більш їх проріжувати щільніше. Так, яблука такі мають окрас червоні. Так, ну, видно, що тверді, от прям вдавити їх дуже важко. Мабуть, це будуть самі тверді яблука в огляді. Так. Біла м'якоть з такими зеленуватими прожилками. Так, соку тут, сок тече. Соку дуже багато. Дуже багато соку. Трошки вибивається із тих сортів, що є в огляді, тим, що, ну, це яблука, яке я люблю, що тверда м'якош, дуже сочні були, солодкі, оце те, що є. На рівні от Фуджі, оце туди. Лежкість хороша. Ну, вже в огляд їх положив, то вже так і буде. Але, я думаю, тут потенціал, ну, фактично, наче з дерева. Зірвані, тобто спокійно можуть лежати. Зберігається чудово. В ящику єдиний сорт, де жодного гнилого яблука немає. Всі як наче щойно зірвані. Чудово зберігається, чудовий смак. Тверда щільність. Соку багато. Ну, все на висоті. Дуже пристойний сорт, от радив би. Ну, імунність велика. Високоімунний сорт. Теж треба рахувати. Так, і сорт такий нікого не залишить рівнодушним. Це сорт Еліза. Ну, еталонне яблуко. От, да, то вони коли в мене деякий рік, буває, що взагалі бордові такі. От на рівні з Джона Принцем. Останнє время не дуже. Окрас мають такий бордовий. Так, зараз подивимося. Такі яблука. От.
Ліза, де в тіні, то трошки мають гірший окрас, та на сонці взагалі бордові. Так, без періодичності, кожен рік дерево ММ-106 шестирічне просто завалене урожаєм. За 250 яблука. Дуже урожайний сорт. Ох, соку багато, видно, зразу. Така біла м'якуш з зеленими прожилками. Соку багато, сочне яблуко. Так, щільність середня, на рівні, фактично, от дуже напоминає сорт, і по смаку, солодке яблуко з маленькою такою кислинкою, ненавязчою, гармонійною, як Джона Принц. От вони чимось схожі такі. Дуже приємно їсти, ароматне яблуко. От відчувається ароматне яблуко. Тут поки що я таких не бачив. Мо трошки флорина. Модів взагалі аромата немає, тільки смак. От Еліза ароматне. Трошки пашою вражається. І під кожною плямистістю треба обов'язково цей сорт обробляти. Так само, як і Джона Принц. Флорина я не замічав під кожну. І взагалі це теж імунний сорт. Ну, дві обробки, максимум три, як і моді, достатньо. Елізу трошки треба обробляти від парші. Ну і кальцієм теж. А так, сорт просто шикарний. Ну, еталонний сорт. Сорт, від якого я ніколи не відмовлюся. Кого не пригощаю, всім подобається. От я цей сорт, як і кілька сортів, саме, щоб когось пригостити. От дуже подобається. Поки що негативних відгуків серед знайомих не було. Так, ну і останній сорт – це сигналки в тому році. Це Пінова. От такий сорт. Його важко з якимсь сортом перепутати. Такий конусовидний яблука. Теж повинні бути плотні. Я давно вже не їв. Пробував тільки то в листопаді, а зараз буду вперше пробувати, як вони влежуються. Так, ух, саме тверде, мабуть, яблуко, відчувається. Так, м'якуш жовта, жовті прожилки, так, соку багато, сочне, ну і саме головне, смак. Ну, смак приємний, але сахару трошки не добрав цей сорт. Поки що такий дещо без такого смаку явно вираженого. Зараз спробуємо ще одне. Може, це просто не достигло, не влежалося. Пробуємо. Дуже багато соку, теж щільність така твердувата, десь середня між Джона Принцем і Моді. Моді більш твердіше. Ну, скажімо так, не м'яка. Хрумкі яблука, сочні, кислинка, ну, не напрягає, але от саме такий, саме більший, саме менше сахару, і саме більше кислинки саме тут. Але є сказати, що воно кисле чи не смачне, ну не сказав би. Порівняння з тими сортами, що були в огляді раніше, поки що це Пінова мені менш подобається. Ні, їсти можна. Можна їсти, просто в мене дуже високі вимоги до смакових якостей. А так, якщо пригостити, я думаю, сподобається кожному цей сорт. Лежить добре, чудово. Ну, сказати, що вау, там, ну, не сказав би.
Цей рік буде сигналки Евеліни, це покращена Пінова. Вже тоді можна буде порівняти. От. Ну, по легкості дуже урожайний сорт. Ну, просто от, я сказав би, самий урожайний. Просто ввішений. Два рази нормував цей сорт. Періодичності немає. Ну, щоправда, мене той рік лише перший раз родив, але я читав відгуки, нема періодичності. Лежить чудово. Трошки сахару б. Ну, це сигналки, тому не будемо сильно до цього сорту придиратися. Вже наступний рік я остаточно нормальний огляд зроблю по цьому сорту окремо. Тоді вже точно буде видно, що і як. От такий огляд. 15 хвилин. Не буду забагато часу витрачати. Ну, можна посадити от собі в колекцію. От Джина Принц той же. Чи Моді. Та кожен сорт достойний уваги. Щоб і в колекцію мати, і в садку любительському. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайк. До побачення.